Проживаємо ми тут з сином 26 років. Оця половинка, ми самі так зробили, щоб зручно було. Ми тут обідаємо, готуємо чай. Там син, тут я, якби. От всі наші умови такі. Ну, як то кажуть, дах над головою є, і слава Богу. Хмельничанка Жанна Нагаєвська показує кімнату, у якій мешкає ще з 90-х. Тоді її з дворічним сином поселили сюди за сприяння міської ради. Гуртожиток в той час був на балансі підприємства ПМК-33. Його керівник видав жінці ордер, відтак жила собі спокійно, аж поки усе приміщення не відійшло у приватні руки. Хто дозволив це зробити, і тим більше з людьми. Ніде в світі такого немає, щоб приміщення, будинок разом з людьми продавався, перепродавався, переписувався там з одного власника на інше. 7 довгих років мешканці гуртожитку живуть тут на пташиних правах. Протягом цього часу тривають суди, рішення яких поки що не на користь людей. Далі гірше. Нещодавно будівля знову перекочувала до нового власника – компанії ЖЕД ПМК-2015. Та своєю чергою висунула пожильцям чіткі умови – або платіть, або з валізами на вихід. Приходить з вулиці людина, яка методом перестановки бумаг стає власником. Не тільки загальної спадщини, тобто всієї організації, а й конкретно місце проживання гуртожитку. І каже, що, шановні, ви тут ніхто, ми стали власниками, і ми вас виселяємо. Вся розмова. Викупити кімнату або бодай щомісячно сплачувати за її оренду може не кожен, тому мешканці гуртожитку продовжують шукати правди у судах. Натомість представники компанії кивають на право власності, яке на паперах належить саме ЖЕД ПМК-2015. Дана будівля гуртожитку вона була власності КВП ПМК-33. КВП ПМК-33 як юридична особа передала дану будівлю гуртожитку у власність іншої юридичної особи. Є власник гуртожитку. Укладіть, будь ласка, договір оренди. Вартість оренди, там, якщо я не помиляюсь, в районі 340 гривень за одну кімнату. І, будь ласка, проживайте собі, займайте далі дану житлову площу. Чи готові люди миритися із умовами нового власника і чому колись державне майно стало приватним, дізнаєтесь у неділю у підсумках тижня. Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк. Новини телеканал ТВ7+.